Анна Іванівна – одна з перших пацієнток, якій в медичному центрі «Діамед» провели ендопротезування колінного суглобу. Жінка каже, почуває себе добре навіть без знеболювального. Сподівається, що незабаром нарешті зможе жити повноцінним життям. Просипалися суставчики на колінові. Допустила так, що мусили було різати. Вже не вирвала ходити, вже не ближайче було. Вже мало можу нагинати, а вечором ми принесуть лангетку і ми повинні на ногу вставали. Я не хочу це заліжувати. Я хочу йти додому, до діда. Якщо ендопротезування кульшових суглобів в медичному центрі «Діамед» проводили вже систематично, то заміну колінних провели вперше. Всі три пацієнтки жінки, да, старше 65 років, тому що ці вікові зміни, так, старіння суглобів – це переважно люди за 50. Всі пацієнти до цього досить тривалий термін лікувалися консервативно. Понад 10 років. І медикаментозно, і ін'єкції в суглоб гіалуронової кислоти, навіть гормональні препарати для зняття больового синдрому. Але всіх трьох пацієнтів почала наростати деформація і нестабільність колінного суглобу. Лікарі кажуть, якщо на початковій стадії артроз лікують консервативно, то вже на пізніх рекомендовано ендопротезування. Сучасна медицина дає можливість замінити зношений або травмований суглоб штучним. Лише після його заміни пацієнт зможе знову жити повноцінно. Якщо це вже третя-четверта стадія і є вже нестабільність в колінному суглобі, є обмеження рухів, то, звичайно, це вже є показ до оперативного лікування. Це єдиний метод, який реально покращить якість життя пацієнта, відновить опору нижньої кінцівки. В нашому центрі ми виконуємо протезування кульшових колінних суглобів самими якісними протезами. В даному випадку сьогодні всіх цих пацієнтів ми використали систему «Мікропорт». Це американський, один з світових лідерів. Зазвичай операція із заміни суглоба триває годину-півтори, але при складному протезуванні вона може зайняти і кілька годин. Суть операції – це ми знімаємо залишки хряща, фактично вже, ну, сама суть артрозу – це руйнація хряща, але все рівно на ненавантажувальних поверхнях стегнової і великомілкової кістки є залишки хряща, то ми знімаємо це і ставимо титанові імпланти на феморальний компонент, тобто стегновий, тібіальний великомілковий і поліетиленовий вкладиш між цим, щоб була гарні рухи у суглобі. Після операції пацієнт розробляє суглоб під наглядом лікарів. Вже наступного дня зможе підвестись на ноги і приблизно через місяць зможе ходити вже без милиць.